Далі до інших подій. Президент Фінляндії Саулі Ніністьо з офіційним візитом в Україні. Вже о 16:45 відбудеться церемонія підписання українсько-фінських документів. А годину тому в Маріїнському палаці відбулася офіційна церемонія зустрічі чільника Фінляндії та президента України. Присутня була там і кореспондентка «П'ятого» Евеліна Михайленко. Можемо поспілкуватися наживо. Отже, Евеліно, будь ласка, які теми заплановані на прес-конференцію і які заяви, можливо, вже були озвучені? Моє вітання тобі, Яно. Офіційні заходи з нагоди приїзду до України президента Фінляндської республіки Саулі Ніністьо розпочалися тут, в Маріїнському палаці. Його зустрічав президент України Володимир Зеленський. Обидва чільники держав потисли один одному руки, потім заслухали гімни держави спочатку Фінляндії, потім України. Далі зустріч відбувається за зачиненими дверима. Відомо, що після зустрічі має відбутися підписання двосторонніх документів. Детальніше про них ми дізнаємося вже ближче до 17-ї години, коли вийдуть перші особи держав до журналістів. А нині ж відомо із сайту президента Фінляндії, що окрім двосторонніх відносин будуть говорити і про ситуацію на сході України, а також відносини між Україною та Європейським Союзом. Також відомо, що президент Фінляндської республіки Саулі Ніністьо буде перебувати в Україні 2 дні. Завтра він буде доповідачем візьме участь у форумі Ялтинської європейської стратегії, яка відбуватиметься в Києві. А також, крім цього, зустрінеться із прем'єром-міністром України Олексієм Гончаруком та спікером парламенту Дмитром Разумковим. На цю хвилину в мене всі новини. Яно, тобі слово.